Іграшка – річ сакральна, так кажуть етнографи, тим паче, що вона дерев'яна чи глиняна, як от Яворівська. Колекцію таких забавлянок представили у Хмельницькому. Кожна із них – витвір декоративно-прикладного мистецтва. Мені сподобався дуже такий візок, який їде, спереді ще така, як колясочка. Дуже гарно розмальована і приваблює дуже красиві кольори, яркі. Вони такі фантастичні, я думаю, що вони зроблені душею і над ними, напевно, що ночами сиділи, і мені все тут подобається. Все тут оригінально, яскраво, візерунки дуже такі красиві. Зі всього цього сподобалися самі коні та, скажімо, тачки. На них дуже сподобався сам розпис. Авторська візитівка майстрів – птаха щастя. Нашою візитівкою то є птаха. Ото є така, якої не було, то недавня, то наша, і то вже автори ми є. Іграшки виготовляють із м'яких порід дерев. Дерево використовуємо в більшості осику, бо осика відганяє все негативне, то є оберіг наш, такий український. Всі хвойні дерева, вони чому навіть кращі, бо вони здорово дихати дітям на дихальні шляхи хвоєю. Та й барвники використовують природні, аби дитині не нашкодити. То на живиці. І то фарба вона дорогша є така, але вона є, дитина може брати в ротик і ніколи алергії нічого не буде. Подільські колеги з теплом відгукуються про майстрів іграшок. У планах – відновлення традиції створення подільської іграшки. Я знайома з майстрами і з їх доробком вже досить такий тривалий час. Ця іграшка, вона буде жити. Діти тягнуться до іграшки такої, діти тягнуться до глиняної іграшки, діти тягнуться до ляльки-мотанки. І це надзвичайно приємно і гріє серце. Для Хмельницького це новина, але в Хмельницькому теж були іграшки. Вони хочуть ще встановити іменно хмельницькі іграшки. Одна група колекції – це Яворівська іграшка, яка зараз представлена, а слідуюча колекція буде Хмельницька іграшка. От вони збирають матеріали, вони досліджують, вони вже працюють, і я думаю, що ми скоро побачимо. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.